За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 29 травня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11 тепла, удень 23-28. У горах місцями 12-17 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 24-26 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів, вночі плюс 9, плюс 11, вдень плюс 21, плюс 23. В Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів, вночі 9-11, вдень 21-23 тепла. В Міжгір'ї мінлива хмарність без опадів, вночі очікується до 10 тепла, вдень до 22. У Воловці хмарно з проясненням, без істотних опадів, температура вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 11, плюс 21. Мукачеві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 11-13, вдень 22-24 тепла. Сваляві мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі 9-11, вдень 20-22 з позначкою плюс. В Тячеві мінлива хмарність, вночі стовпчик термометра знизиться до 13 тепла, вночі підніметься до 26. Хуст – мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі – 11-13, вдень – 24-26, вище нуля. У Виноградові – мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі – 12-14, вдень – 24-26 тепла. Берегово – хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі – плюс 11, плюс 13, вдень – плюс 23, плюс 25. Іршеві очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі 11-13, вдень 22-24 тепла. У Рахові без істотних опадів. Вночі 8-10, вдень 20-22 з позначкою плюс.